Їх обох звати Олегами. Окрім імені, у них ще багато спільного. Обоє сильні духом та хоробрі серцем. Обоє пішли на війну захищати цілісність України. Та обоє під час так званого перемир'я отримали важкі поранення. Час перемир'я – це тоді, коли їм можна все, а нам не можна нічого. Про те, що в Хмельницькому роблять протезування, Олегу з Новоград-Волинського розповіли волонтери. Каже, спочатку не вірив, що тут йому справді зможуть допомогти. Командир бойової машини БМП-2 механізованого батальйону. У час у боях, коли якраз з Дебальцево виходили колони, вибирався дуже таких серйозних ситуацій, залишився живий, неушкоджений, а вже під час перемир'я. А це ще один Олег, родом з Вінниччини. Розповідає, щойно отримав повістку, одразу пішов у воєнкомат, звідти в зону бойових дій. А там 14 березня під час так званого перемир'я втрапив в підступну пастку. Тепер чекає на протез ноги. Ну, при бойових діях ми не попадаємо в такі, скажімо так, ну, безглузді ситуації, розумієте? Тому що військова тактика, вона є військова тактика. Коли час перемир'я, ця військова тактика, вона просто не працює. Можна порівняти з тим, що ти взяв когось за барки, так, і ти не можеш його по морді бити, а він має право тобі це робити. Тому є питання, треба його брати за барки чи ні, чи може ліпше відпустити. Тепер на захисників України чекають тижні, а то й місяці реабілітації. Заново вчитись ходити їм допомагатимуть на Хмельницькому протезному підприємстві. Фахівці протезного запевняють, аби допомогти бійцям звестись на ноги, їхні медики мають все необхідне, а лікування обіцяють не гірше, ніж за кордоном. Якщо ще культя не повністю зажила, ми з нею працюємо, ми її робимо масаж, знімаємо контрактуру, працюємо психологічно з людьми, створюємо їм такі належні умови, дозволяємо, щоб і другі люди були коло них, там, чи дружина, чи ще хтось, бо це дуже важливо психологічно. І ми проводимо первинне протезування, працюємо з цими людьми, потім ми їх відправляємо додому, потім вони знову приїжджають, коли ми їм вже робимо постійний протез. Весь час з ними ми працюємо дуже плотно. У протезному центрі вже зараз готові збільшити кількість ліжок, щоб мати змогу приймати більше бійців. Головне, кажуть фахівці, аби люди повірили в те, що державне підприємство спроможне якісно та безкоштовно допомогти пораненим. Ми можемо розвернути тут 12 ліжкомісць, а при потребі десь 18 ліжкомісць. Але є така домовленість із обласною владою, із управлінням, що в геріатричному пансіонаті може бути додатково розміщено ще 50 пацієнтів, до яких ми будемо виїжджати. Директор протезного запевняє, лікуватимуть поранених до повного відновлення, а бійці обов'язково повернуться до нормального, повноцінного життя. Пройде час, і ви зможете в них взяти інтерв'ю, коли вони будуть вже стояти перед вами і ходити. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.